Суд по земельним питанням, у якому фігурує колишній сільський голова Матієва, мав відбутися сьогодні, 22 червня. Нагадаємо, перебуваючи на посаді, він роздавав землю своїй дружині та сину площею понад 3 гектари. Цей вчинок прокуратура розцінила як конфлікт інтересів. Це розпочалося вже десь у 2016 році. Розпочалося судове засідання. Подала прокуратура на бувшого сільського голову позовну заяву до суду. І це від того, ми тоді виграли у Виноградівському, так у Виноградівському, і в апеляційному суді ми так само виграли. Сьогоднішнє судове засідання мало бути 9-м у земельній справі. Сьогодні на суді ми мали розглядати скасування даних рішень, по яким вони зробив, вчиняв конфлікт інтересів на користь своїх родичів. А це затягується вже від жовтня місяця. Теперішня ж сільська голова Еріка Ворю має намір встановити справедливість законним шляхом і повернути землі громаді.